8 серпня цього року о 10 годині ранку у міській бібліотеці Лохвиці зібралося багато людей. Серед них – мистецтвознавці, представники місцевої влади, культури, а також просто небайдужі жителі громади. Причиною цього інтелектуального зібрання стала Анна Коршунова. Це українська письменниця, поетеса, публіцистка, авторка лібрето для дитячих музичних п'єс та й просто приваблива особа з харизматичними вміннями. Мешкає вона в місті Суми, в щасливому шлюбі виховує двох синочків, а також переймається долею майбутнього покоління України, бо на її рахунку не одна книжка саме для дітей та юнацтва. Також письменниця вже понад 7 років викладає медіаосвіту в Сумській обласній гімназії-інтернаті для обдарованих дітей. За фахом письменниця – викладач географії та біології. Народилася Ганна Євгеніївна в місті Кропивницький і майже все своє дитинство провела на Полтавщині, в Червонозаводському. З 3 класу маленька Аня почала складати казки та вигадувати цікаві історії, однак вона навіть не думала, що в майбутньому це захоплення переросте у щось більше. Книги в сім'ї Анни Коршунової займають почесне місце. Після того, як народні казки та класична художня література була ретельно перечитана, Анна зіштовхнулася з проблемою у виборі якісної художньої літератури для дітей. Старший син запропонував написати казку, от з того все і почалося. Писала багато, але виключно для сімейного користування. Подруга Анни порадила їй надіслати свої твори до видавництва. Роботами Коршунової зацікавилось харківське видавництво «Синтекс», і в 2010 році друком виходить перша книжка Анни «Фроська. Кімнатна фея». Далі на світ з'явилися кілька дитячих книг, а також цікаві видання про Заводське та Суми. На зустрічі письменниця розповіла про свою чергову роботу «Зачарована часом Лохвиця». Ну, поки що, бачите, немає придбати, немає нічого, я собі не придбала, тому що вже п'ятий передрук цієї книжки 10 вересня от, з друкарні її заберуть.